Знайомтесь, Тетяна. Будь ласка, це Тетяна, 70 років, Тані. У мене двоє дітей, дочка і син. У дочері син, от він, а це родина сина, жена і дочка Софія, і син Андрій. Дуже приємно з вами познайомитись. І нам теж з вами. Ми дуже вдячні вам за вашу доброту. Ми дуже довго ждали цього, але дождалися і будемо тепер усі в місті. І благодарить вас всю життя. Ми дуже вам дякуємо. У мене син на війні зараз. Я дуже багато перенесла всього. Саме складне – те, що чоловік на війні і ждеш його кожен день додому. Якщо хвилину в сутки побалакаю, так через двоє суток виходить на зв'язь. Дуже погана зв'язь. Тільки так, скаже привіт, у мене все добре. Все було добре, поки от не почалася війна і нам прийшлося виїжджати звідсиля. Виїжджали ми в Львівську область, і нам уже сусіди написали, що ваш будинок зруйнований. Нам подзвонили сусіди і сповістили, що будинку немає, тобто щоб тут уже росіяни і щоб ми сюди не поверталися. Ну, перший приліт був нам з фасадної частини, це в дах безпосередньо, потім в фасадну частину, знову ж таки, з вулиці. Ну і останній приліт був ось це з боку будинку. Ми проживаємо у родичів. Як почалася війна, то мене звільнили. Зараз я вдома з двома дітками. Софія, то вона у мене боліє дуже часто, у неї псоріаз. Діагноз поставили. Роботу зараз знайти, щоб була поближе додому, я не можу, так як в Гостомелі немає робочих місць. А до Києва їхати, то як теж муж воює, то я дітей боюся, так як повітряні тривоги часто, і я боюся їх залишити вдома. Our prayers are with them. We love the brave soldiers of Ukraine, and we know the sacrifice you're making. And as an American and someone who loves democracy, thank you for your sacrifice. You do it for the whole world, and we honor you. Ms. Avmila, give them today $1,000 to kind of help with the travel back and forth to go visit and care for them while they're in the hospital. We want them to know about them and want to help also. Дякуємо вам за все, за вашу доброту, що ви допомагаєте і нам, і людям всім. Дякуємо. Ой, красота, Боже. Це взагалі красота. Дякую вам велике. Ми даже не ожидали, що так это саме. Ми хоч будемо разом з цією сім'єю вже проживати. Дякую вам за все. Дякуємо, до побачення. До побачення. Дякуємо.